На території Вінницьких Мурів знову закипіла робота. Розконсервовують старовинні знахідки. 3 роки тому тут археологи відкопали стародавню кам'яну стіну з унікальною кладкою 17 століття. Припускають, то може бути фундамент домініканського монастиря, скоріш за все, дерев'яний. Тоді ж на цьому місці відшукали і польські поховання та натрапили на піч з посудом, яку згодом реставрують. Мы знаем толщину стен и какого она приблизительно размера была, потому что это на территории Побужья, это первая печь, вот такая, что развал нашелся ее. Опять же, это и в Виннице, тем более, что первая печь. Это нужно поднимать, и историю Винницы поднимать, это показывать, что вот Винница развивалась еще до прихода литовцев и развивалась в 16 веке уже при литовцах и при поляках развивалась она как город. Проводити розкопки столичним археологам сьогодні допомагають майбутні історики, першокурсники педагогічного та Донецького університетів. Всі козацькі війни, вони всі козацькі війни, Гайдамаччина постійно супроводжувалася знищенням всіх паперів. Тому документально ми маємо досить мало інформації про те, що у нас відбувалося. Завдяки археологічним розкопкам у нас з'являється додаткова можливість для того, щоб зрозуміти, що у нас на правому березі Вінниці, в Новій Вінниці, відбувалося. Для полегшення пошуків артефактів фахівці розробили електромагнітні дослідження ґрунту від соборної до монастирської. Так, темні плями на карті вказують на наявність будови або ж сучасної теплотраси. На пошуки у археологів 2 місяці. За цей час мають завершити роботи на Замковій горі. За 2 роки, за рекомендаціями Інституту археології, там планують створити туристичний центр. За словами історика Федоришина, археологічний сезон 2018 для Вінниці символічний. Бо цьогоріч Вінниця святкує 655 років від символічної точки відліку існування нашого міста і 380 років від моменту набуття містом, фактичним набуття містом Магдебурзького права. Право на самоврядність в європейській традиції – це теж ще один дуже важливий елемент точки відліку. У перспективі старовинні знахідки на Вінницьких мурах планують включити до туристичних маршрутів. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».